У Києві двоє братів створили онлайн-колекцію всіх історичних настінних скульптур столиці. Такі прикраси називаються маскарони. Чим вони особливі та чому їх прозвали хранителями Києва, розкаже Катерина Сривкова. Ми ходимо повз них щодня. Вони прикрашають сотні старовинних столичних будинків, образи людей, богів, міфічних істот, тварин. Архітектори такі прикраси називають маскарони. Андрій та Артем вирішили закарбувати на фото їх усі. Я стояв в пробці, десь на одній з центральних вулиць, і дивився на розвалюючийся дім, на якому залишився, по-моєму, фігура льва. Дуже багато дома розрушаються, і це історичне наслідя, яке ми втрачаємо. Наша колекція 402 дома і 930 унікальних маскаронів. Ми фотографували не тільки маскарони, а також брали барельєфи, якісь скульптури і взагалі всі елементи, на яких є хоча б одне живе существо. Здавна вважалося, що кам'яне обличчя або голова тварини – це оберіг від злих духів. У Києві такими хранителями оздоблювали будинки переважно кінця 19-го, початку 20-го століть, у розквіт так званого київського модерну. І іменно на цьому домі це було іменно з цією ціллю, тому що це була клініка, тобто люди входили в дом і хотіли, щоб якісь там злі чари, болезні ушли і залишились десь на вулиці. Хлопці обійшли майже кожну вулицю Києва і сфотографували усі цікаві елементи оздоблення. А щоб поділитися колекцією з громадськістю, створили сайт, де зібрали фотографії та інформацію про кожен маскарон, скульптуру та барельєф. Відсортували хранителів за спеціально розробленими критеріями. Кожен будинок позначили на карті. Чорним кольором помічені ті будівлі, які руйнуються або вже зникли. Из того, что мы сняли буквально 10 лет назад, уже порядка 10 домов нету, и домов 15 в очень ужасном состоянии. Также даже на существующих домах, вот в центре, можно увидеть, что маскароны разрушаются, разваливаются за ними. К сожалению, никто не следит. Зупинятися на створенні сайту брати не збираються. Мріють видати книгу – колекцію столичних маскаронів, щоб хоча б на папері вони збереглися назавжди. Катерина Сривкова, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер».